більше про ситуацію у Куп'янському районі, що на Харківщині, буду говорити з його очільником Андрієм Канашевичем. Я вас вітаю, пане Андрію. Слава Україні! Героям слава, вітаю. Отже, останні оновлені дані, які є, чи наносили ще удари по Куп'янську росіяни і прилеглих населених пунктах? Ну, на жаль, так. Так і є. У нас ситуація не покращується. Буквально годину тому у нас були зафіксовані чергові атаки FPV-дронами по місту Куп'янську. На жаль, у нас там є постраждалі. Навіть постраждала дитина, 16 років дівчина, вона зараз госпіталізована до міста Харкова. І деталі зараз будемо з'ясовувати. І так само приблизно 40 хвилин тому був удар керованими авіабомбами. Попередньо прильоти були по лівому берегу міста Куп'янська. Є потрапляння в багатоповерхівку. Наразі, в зв'язку з тим, що обстріли продовжуються, з'ясувати остаточно наслідки цього обстрілу ми не можемо, але я думаю, що протягом там найближчого часу ми з'ясуємо, які були там наслідки. В принципі, це та зона була під обстрілом, яка знаходиться під постійними обстрілами, тому будемо сподіватися, що там місцевих мешканців на сьогодні не було. Пане Андрію, от артилерія, фаби – це те, що використали росіяни під час одного з останніх масштабних обстрілів Куп'янська. Хочу просто нашим глядачам нагадати, це 20 снарядів урагану і 6 бомб. Наскільки уражені житлові будинки і чи вдасться їх взагалі відновити? Ну, чесно кажучи, навіть зараз по Куп'янську, якщо їхати, то побачити вцілілий будинок вже неможливо. Як мінімум, вікон по будинкам немає, є пошкодження стін, є пошкодження даху. Тобто той Куп'янськ, який ми бачили в 22-му році після деокупації 2 роки тому, і Куп'янськ сьогодні – це два різних міста. І, на жаль, не в кращу сторону відрізняється. Ми бачимо, що руйнування продовжується. І той масштаб руйнування, який є, і ті масовані обстріли, які зараз здійснюються, вони такі, що не дозволяють швидко хоча б законсервувати вже ті наслідки, які були задіяні і завдані ворогам там за останні там тиждень, мовно кажучи. Тому безумовно є проблематика, безумовно є загроза обстрілів, тому і людьми не ризикуємо для того, щоб робити все одразу. Ну, тим не менше, критична структура продовжує існувати, продовжує працювати, є вода, максимально швидко намагаємось відновлювати газопостачання, електропостачання, тому що, в принципі, люди ще якісь залишаються, незважаючи на те, що оголошена обов'язкова евакуація. І намагаємось швидко все робити для того, щоб максимально зберегти хоча б той фонд, який ще залишається в самому місті, в прилеглих населених пунктах, в громадах, що розташовані поруч. Ну, з кожним днем можу зазначити, що це стає все важче і важче. Тоді де ви розміщаєте людей, чиї квартири зруйновані? Ну, здебільшого люди, от якщо брати там останні обстріли, то люди або виїжджають до родичів, або до знайомих, або до друзів, або мають ще якесь житло, і вони в змозі переміщатися в інше житло, відповідно. А за великим рахунком, ну, Куп'янськ був 27 тисяч населення до великого вторгнення. На сьогоднішній день там на правому березі залишається трохи більше 3 тисяч. Тому оці потрапляння в будинки, вони, на щастя наше, іноді не призводять до того, що є постраждалі. От останнє потрапляння в п'ятиповерхівку саме таким і було. Тобто там майже цілий під'їзд, де потрапив ураган, там не було місцевих мешканців, на щастя, постраждалих не було. І таких ситуацій достатньо багато буває, але тим не менше, навіть якщо люди залишаються в будинках, то місцева влада надає допомогу, якщо потрібно розселення, якщо потрібно виїхати і евакуюватися, обласна військова адміністрація разом з координаційним гуманітарним центром надає допомогу, і ми вивозимо людей в Харків, вже більш безпечні місця. Тобто ця
цей механізм працює, механізм евакуації працює, люди знають телефони, знають, куди звертатися, знають, яка буде надана допомога, в тому числі від міжнародних фондів, від волонтерських організацій, обласної військової адміністрації, міської або селищних військових адміністрацій. Тобто все, що необхідно, людям буде надано. Головне, щоб вони приймали відповідальне рішення і активно все ж таки виїжджали з небезпечних зон, які знаходяться під постійними обстрілами. Пане Андрію, дякую за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися. Це був Андрій Канишевич, голова Куп'янської районної військової адміністрації.